Добрий вечір. Ми продовжуємо ефір на телеканалі АТР. В ефірі програма «Бугун», яку сьогодні буде вести для вас я, Сергій Щербина, та моя колега Христина Бондаренко. Доброго вечора. Ну і почнемо ми сьогодні, як домовлялися, ти почнеш, так? Представиш гостю? Сьогодні ти. Сьогодні я так починаю. Ну, в нас зазвичай ми домовляємося, хто має представляти гостю. Це Мусаєва-Боровик, головний редактор «Доброго вечора» Української правди. І також ми очікуємо, що у нас на скайп-зв'язок вийде наш теж колега, журналіст Дмитро Гнап, розслідувач. Про що будемо, власне, говорити? Про фільм, який вийшов цього тижня. Фільм з новими подробицями щодо вбивства нашого колеги Павла Шеремета, яке сталося майже 10 місяців тому. Я думаю, що я не помилюся, якщо скажу, що і досі таких сильних зрушень по цій справі немає. Немає жодних зрушень. Але з'явилися нові подробиці, нові факти, які знайшли не правоохоронці, а знайшли журналісти. Саме про це ми будемо говорити. Ще раз доброго вечора. Сергій, розкажіть, будь ласка, я знаю, що ви фігуруєте також в цій справі, вас допитували. Так. На якому етапі вона перебуває? Те, що можете сказати в рамках таємниці слідства, якщо ви давали відповідні обіцянки? Ну, якщо казати чесно, то вона перебуває на етапі пошуку мотивів навіть. Тобто для мене найбільша проблема, що через 10 місяців розслідування у слідчої групи досі є 5 основних мотивів, тобто вони не визначилися з однією якоюсь версією. І можна сказати, що вони збирають інформацію щодо всіх 5 версій. А якщо збирають інформацію щодо всіх 5 версій, то можна сказати, що розслідування проводиться неефективно і зворушень немає. Фактично ми маємо ту саму інформацію, яка була ще на початку вбивства, тобто коли вбивство тільки сталося, і у день похорон, якщо ви пам'ятаєте, видання «Обозріватель» опублікувало відео, де були зображені 2 людей, чоловік та жінка, які закладали вибухівку. Власне, після цього та прес-конференція, яка була у лютому місяці, де звітували голова Міністерства внутрішніх справ Арсен Аваков та новий голова Національної поліції, вже мало інформацію про те, власне, який був тип вибухової речовини, що вона була зроблена завдяки протипіхотної міни. А потім результати експертизи, яка, до речі, проводилася, якщо ви бачили це відео десь восени або ще влітку, і відео, яке нам демонструвалося ще у вересні. Це мені та Олені Притулі. Ми бачили це відео, і слідчі запитували нас, чи можемо ми впізнати тих людей на відео. На всі наші питання стосовно чому слідство не публікує досі фотороботи чоловіка та жінки, а фотороботи можна зробити з того відео, яке є в наявності, слідство відповідає, що це буде тупіковий момент. Тобто, коли вони оприлюднять фотороботи, то це буде означати те, що слідство перебуває у глухому куті. Але мені здається, що слідство перебуває у глухому куті і по гарячих кроках 10 місяців не розслідують справу. Ну, це проблема халатності, чи це все ж таки ви вважаєте якась певна причина, тому що не розслідується? Це проблема, по-перше, мені здається, некомпетентності слідчої групи. По-друге, дуже багато людей, колишніх правоохоронців, з якими я спілкуюся, вони впевнені, що якби було бажання розслідувати цю справу, то хоч якісь зворушення були в цьому напрямку. Якщо немає бажання, то виникають питання, чому немає бажання. Тоді ми кажемо про бажання, я не люблю такі слова, як політична воля, так, мовно кажучи, але йдеться про бажання там середньої ланки, да, тобто на рівні правоохоронців і їх очільників. Чи це йде ще набагато вище? Я не впевнена, що розслідування цієї справи навмисно не блокується, я скажу так. Після 10 місяців і, власне, того розслідування, яке було опубліковано, фільму розслідування, яке було опубліковано в середу, можна дійти висновку, що у правоохоронців було значно більше відео, я це знаю, і чомусь вони не помітили дивні речі на цьому відео. Чому вони це зробили? Навмисно, ненавмисно? Мені здається, що за цим може ховатися щось більше. Я до останнього зберігала таку, як сказати, характеристику саме критичну, але останні події мене змушують все ж таки зрозуміти, що це може бути навмисне блокування розслідування. Які події?
Події, власне, оприлюднення цього відео, і після оприлюднення цього відео, після презентації фільму, була дуже дивна реакція Служби безпеки України, оскільки, як ви знаєте, в цьому фільмі було оприлюднено інформацію про те, що на місці злочину перебував, як вже виявилося, колишній співробітник Служби безпеки України. І речник Служби безпеки України Олена Гетлянська написала, що це колишній співробітник, і, власне, якби журналісти звернулися до правоохоронних органів саме із запитом на ім'я цієї людини, то, можливо, їм не було про що розмовляти, розповідати в цьому фільму. Ну, мене це обурило, як людину, яка вже там протягом тривалого часу дає свідчення у цій справі. СБУ жодним чином не сказала, що ми будемо сприяти допиту важливого свідка, ми оприлюднимо інформацію про нього. Тобто відкритості правоохоронного органу, який також, якщо ви знаєте, залучений до цієї справи, ну, її тут немає. Але тут виникає логічне питання. Ця людина не ховається, наскільки я розумію. Тобто буквально вчора журналісти цьому колишньому співробітнику Служби безпеки дозвонилися. Тобто в нього, очевидь, немає мотиву десь зникнути. Ну, напевно, так, але все одно питання, чому він не був допитаний. А ви впевнені, от ми якраз з Сергієм говорили напередодні ефіру про фільми і теж про цей момент, про цього співробітника СБУ, і от у нас така закралася думка або підозра, що, скоріш за все, можливо, він був допитаний, але десь просили забрати справу. Да, але десь загубилися, там, мовно кажучи, його допит, так? Як ви думаєте, таке може бути? Я нічого не виключаю, не можу виключати, чесно кажучи. І не виключаю, тобто після презентації цього фільму в мене з'явилося ще більше питань, що ця людина могла робити на цьому місці. Тому що можуть бути інші варіанти. Від того, що він може бути співучасником вбивства, до того, що він дійсно якісь приватні послуги запропонував. Чи, можливо, це була дійсне спостереження зовнішнє за Павлом та Оленою, яке ми помітили ще у листопаді 2015 року. Але зараз СБУ не може зізнатися в тому, що, по-перше, було зовнішнє спостереження, а по-друге, що це зовнішнє спостереження, яким чином пропустило двох вбивців, які закладали вибухівку. Я, здається, пам'ятаю, що журналісти ставили ці питання, в тому числі Генпрокурору, щодо наружки, так? Яка була відповідь? І досі, я так розумію, що справа не заведена, і відповіді немає. Справа була заведена Міністерством внутрішніх справ, тобто Національною поліцією, а також Службою безпеки України, і була заведена у листопаді. У нас були допити з цієї справи усіх співробітників «Української правди» у двох відомствах. Тобто ми витратили купу часу, і у листопаді десь, це була середина листопада, її завели, а у лютому, коли фактично міністр внутрішніх справ презентував нового голову поліції, йому задали питання, чи підтвердився факт стеження за журналістом «Української правди», він сказав, що проведено службову перевірку, і Служба безпеки не помітила ознак спостереження за журналістом «Української правди». Так само не помітила і Національна поліція, і справу закрито. Тобто нас про це не проінформували, нічого не сказали, в нас взяли допити, і я не знаю, що взагалі було в цьому розслідуванні. Що саме воно розслідувало, кого допитували. Світлі, я б хотів тебе попросити, щоб ти розказала цю історію про аналітичні записки, які передали вам до редакції, з яких ви зробили, очевидно, безпідставний висновок, що телефони ваші, як мінімум, телефони прослуховуються. Безпідставні. Не безпідставні. Це було у березні 2015 року. Я прийшла на роботу, і Олена Портула, керівник «Української правди», до неї зайшла якраз менеджер медіахабу, передала цей конверт. Менеджеру медіахабу цей конверт передала якась невідома людина, чоловік. Просто віддали. Олена розкрила цей конверт і віддала його мені. Те, що я побачила, мене вразило, тому що там були аналітичні записки, які базувалися на основі телефонних розмов або повідомлень журналістів «Української правди» протягом декількох місяців. Тобто хтось уважно ці аналітичні записки складав,
для когось. І що мене теж вразило, що ці аналітичні записки стосувалися не лише дійсно тем, над якими ми працювали, але навіть тем, які звучали на етапі заявок. Знаєте, тобто ми обговорюємо з журналістами, там я обговорюю, наприклад, із Матвієм Нікітіним якусь тему. А деякі теми він навіть мені не озвучував. Тобто він отримав документи, але потім зрозумів, що це там застріла інформація, і навіть не озвучив мене в якості заявки. Тобто мене це все вразило. І ми намагалися ще тоді шукати, хто це міг робити. Одразу не оприлюднювали ці дані. Це для мене важливо наголосити. Коли почали проводити своє власне якесь розслідування, виявилося, що більшість людей, з якими ми спілкувалися, говорили, що ці аналітичні записки Служба безпеки готують для адміністрації президента, і вони там курсують якимось чином. Але потім сталася історія з миротворцем, потім ще щось, і ми на якийсь момент це розслідування закрили. А 20 липня, коли сталося це вбивство, звичайно, одним із перших я згадала про цей конверт, я принесла його, особисто віддала хаті Деконаївця, і його прикріпили до матеріалів справи. А потім на мої всі запити, коли я приходила вже давати свідчення у цій справі, мені розповідали, добре, ми там розбираємося, ми проводимо експертизу, ми встановлюємо. І так тривало декілька місяців, і там, коли вже було 4 чи 5 місяців з дня вбивства Павла Шеремета, ми вирішили ці дані опублікувати. Просто в тому вигляді, в якому вони були. І опублікували, власне, на «Українській правді» все, що в нас було. Того ж дня Нацполіція до мене зателефонував міністр внутрішніх справ Арсен Аваков і сказав, що ми порушуємо справу. Наступного дня я дала перші свідчення, потім також справу порушили в СБУ. Результат, ви знаєте, стеження не було. Власне, в цьому матеріалі ми також давали коментар експерта, що довести стеження дуже-дуже важко. Це трапилося за який період до вбивства Павла? Це було у березні, а Павла вбили у липні. Я думаю, що ти не виключаєш, в принципі, що ці аналітичні записки існують і по сей день. Питання просто в іншому. Чому їх передали от саме в той час? Тобто це хотіли попередити про щось, можливо, там налякати за якісь розслідування. Я думаю, що налякати це була одна можлива мета, звичайно. Але це, я не можу сказати, що це нас якось налякало. Будь ласка, читайте і так далі. Просто дивно, що такі речі відбуваються, хоча не дивно з іншого боку. Появі аналітичних записок передувало зовнішнє спостереження, яке помітили Притула та Шеремет ще у листопаді. Фактично вся ця історія, вона почалася десь з листопада. Якісь дивні речі почали відбуватися навколо нашої редакції. Зараз якісь подібні історії є? Поки ні. Останню аналітичну записку, яку я бачила, вона стосувалася десь періоду вересня підготовки матеріалів. Що готувала на той час? Я, якщо чесно, не дуже добре пам'ятаю, мені просто хтось з журналістів показав. Але я не виключаю, що вони існують і досі. Звісно річ, але просто, напевно, після публікації, тобто розголошення цієї інформації, люди почали дещо обережніше себе поводити. Я хочу сказати, що у нас має бути скайп-зв'язок із Дімою Гнапом. Він мав бути в цій студії, але зателефонували йому напередодні, і він казав, що якраз 3 години провів на зустрічі із головою Нацполіції паном Князєвим, але я насправді не знаю, чи це була зустріч, чи це була саме допит. Щойно з'явиться у нас скайп-зв'язок, ми з ним поговоримо, так? Сергій, скажи, будь ласка, чи була якась ще комунікація, можливо, з Аваковим, можливо, з Порошенком, після виходу цього фільму? Чи була якась реакція від них? Вчора мені написав Аваков з іншого приводу, і я його запитала потім після спілкування, а ви фільм дивилися, і він мені передзвонив і сказав, що
Так, дивилася, там, не враховуючи емоції, ми дійсно вважаємо деякі факти цікавими, ми приєднаємо їх до розслідування і викликаємо на допит Ігоря Устименка, а також авторів розслідування Дмитра Гна, пану Бабінець, і Олену Логінову. І, власне, з цього ми зробили новину на Українську правду. Ну, дивіться, а за цей весь час чи зустрічався off the records президент з Оленою Притулою? Тому що, в принципі, він знає всіх. Ні, але він зустрічався, ну, якщо я можу про це говорити, він зустрічався з родичами Павла Шеремета. Це про інше, так, історія скоріше. Тут питання по тому, чи він там опікується, наскільки я пам'ятаю, так, його гучні заяви, що він буде опікуватися цією справою. Ініціатива останньої зустрічі відходила від нас. Скажу так. І була ця зустріч все ж таки? Була. Я не хочу просто вдаватися, тому що це було зустріч. Чи це було по справі? Чи по справі. По справі. Це була наша ініціатива зустрічі родичів Павла. Чи говорили ви, так я розумію, що ми там не можемо це... Тому що взагалі цей факт це немає. Чи говорили ви з ним про вашу версію? Очевидно, що у вас за ці 10 місяців з Оленою там є своя думка. Ми не знаємо. Чесно, не знаємо. Всі ці 10 місяців я кожного дня думала про це вбивство. Кожного дня я аналізую і думаю, що могло стати причиною. Будь-який мотив або має дійсно якісь речі, які можуть свідчити на його користь, але так само якісь речі, які не вкладається просто в голові. Я не знаю, кому було потрібно вбивати Павла. Я не можу цього зрозуміти. Тому що він не був журналістом-розслідувачем, він був відомим журналістом. Він був більше публіцистом. Так, він публіцист, він проводив інтерв'ю для «Української правди». Звичайно, він був дуже, скажімо так, важливою людиною в «Українській правді». Це 100%. І, можливо, я не виключаю цього, що це було зроблено для того, щоб вибити нас морально. Важливою людиною для Олени Притули треба це теж говорити. І важливою людиною для Олени Притули. Можливо, дійсно, один із мотивів, я його не можу заперечувати, що це був такий спроба тиску на редакцію. Тому що, чесно кажучи, так, ця історія нас... скажімо, на нас вплинула і дуже серйозно вплинула. І ми досі переживаємо цю трагедію. І якщо казати про моральний аспект, то, звичайно, він тут присутній. Моральний тиск був. З публічних джерел також відомо про те, що після вбивства ти отримувала повідомлення від анонімних користувачів щодо можливих їх мотивів. Правда? Хто це таке говорив? Така інформація є в реєстрі досудових розслідувань. Точно в судовому реєстрі. Так. Все, я зрозуміла, про що ти говориш. Тебе запитували з цього епізоду. Так, я зрозуміла, про що ти говориш. Дійсно, мені писали дивні люди стосовно того, що в них є якісь, як сказати... екстрасенські здібності. Городські сумасшедші? Або це були якісь там реальні люди, які щось хотіли? І реальні люди так само були, і городські сумасшедші були. Чого тільки тут не було. До нас приходили особисто якісь люди, які знали, які говорили під офіс, приходили там жінки або чоловіки, розшукували Олену, казали, що я знаю цю вбивцю. Це є. І просто тут останній випадок, він теж там, напевно, вразив. Там один колишній Айдарівець, який там зараз його судять за не Айдарівець, якого судять за вбивство всієї своєї родини. Він якомусь журналісту сказав, що нібито йому давали завдання стежити за Павлом. І ми ходили на суд до цієї людини, але там нормально поспілкуватися не вийшло, але просто скоріше вдається, що ця людина просто може маніпулювати або якісь власні корисливі інтереси. Ви вірите більше в російський слід, тому що тоді, пам'ятаєте, я його не виключаю досі. Чи українських спецслужб?
Якраз про це ми Можливо, почали говорити так. активно останнім часом, саме про причетність української спецслужби. Я боюся, що офіційне слідство в якийсь момент скаже, що це російський слід, і ми не можемо далі розслідувати Там цю сценарій. справу. Тобто це буде дуже, напевно, така ефектна річ, так просто сказати, що ми на 100% впевнені, що це російський слід. Ми закриваємо цю справу, оскільки ми просто, у нас немає доступу до Росії. І я боюся, що за цим може сховатися реальний мотив, реальних вбивць, реальних виконавців. Просто ми вже чули насправді такого плану штибу речі, коли був замах на Антона Геращенка, так? Коли він вийшов і сказав, що це начебто ті самі люди, та сама історія, яка була з Павлом Шереметом. Наскільки я розумію, це не підтвердилося офіційно жодним чином. Офіційно це не підтвердилося, і, як ви знаєте, Антон Геращенко після цієї історії взагалі почав мовчати стосовно свого замаху. Тобто я в останній раз чула про замах ще тоді, там у січні, коли, власне, це сталося. І ми тоді надіслали запит до слідства, чому Антон Геращенко може говорити про такі речі, що він залучений до матеріалів справи. Нам сказали, ні, це його власна оцінка, але Антон Геращенко, як народний депутат, говорив, що він спілкувався зі слідчими, і слідчий його переконує, що це той самий диверсійний центр, який діє на території Росії, України, який може вбивати там відомих громадських діячів. Я не вірю в це. А щодо, я пам'ятаю, також на початку говорили, що американські колеги будуть допомагати в цій справі. ФБР. Що про це? Так, ФБР. Так, ФБР проводило експертизу вибухівки, експертизу якихось фотографій, вони намагалися, там, якщо ви бачите, людина на відео трохи кульгає, цей чоловік кульгає, і вони намагалися якимось чином встановити якісь пропорції тіла, який саме, тобто, але після проведення експертиз, наскільки мені відомо, спеціалісти ФБР більше не залучаються до цієї справи. Чи відомо вам, я знаю, що було дуже багато запитів про міжнародну допомогу, писали листи у Польщу, у Німеччину. Не повідомляє слідство, ми кожного тижня надсилаємо запити стосовно того, що саме за міжнародну допомогу, які країни залучені. Ви ж знаєте, що нам сказали, що матеріали цієї справи є закритими. Тобто все, що ми можемо отримати, ми отримуємо або там відписка, що справа закрита, там досі розглядається 5 мотивів, нам допитано 1000 свідків, їх кількість зростає, звичайно. Але допит свідків, ви з цього ж фільму бачите, що це можуть бути різні речі. Їх тобто вони свідками вважають кого? Вони ходять, допитують весь вересень, всю зиму, вони допитували мешканців прилеглих територій. Тобто в радіусі 1-2 кілометрів вони заходили до всіх перукарень, до всих домівок. Ви не бачили там чоловіка і жінку, там сусідів своїх, можливо, у вас були дивні сусіди. Але так можна опитати все місто Київ, можна так ось опитати. Я теж завтра можу виходити і 10 місяців опитувати всіх мешканців Києва, чи бачили вони дивну жінку та чоловіка. Прошу, у нас на телефонному зв'язку є Дмитро Гнап, автор фільму про вбивство Павла Шеремета. Дмитро, чуєш нас? Так, чую вас добре, тільки поправлю, не автор, а один автор. Так, співавтор. Дмитре, доброго вечора. Я знаю, що ти вийшов буквально декілька, можливо, хвилин тому із допиту, із зустрічі із керівником Нацполіції, з паном Князєвим. Чи можеш ти привідкрити нам завісу, про що питали? Це був допит. Що це була за зустріч? Справді, саме через цю зустріч з керівником Нацполіції не вдалося потрапити до вас на ефір, і за що прошу вибачення у аудиторії улюбленого телеканалу АТР. Бо зустріч закінчилася буквально лічені хвилини тому. Я не можу говорити про подробиці цієї зустрічі, можу тільки сказати про підсумок. Ми з колегами зустрічалися, з Анною Бабінець, з Оленою Логіновою, прийшли до керівника, до голови Нацполіції Сергія Князєва і домовилися про співпрацю
в справі встановлення організаторів та вбивць, виконавців вбивства нашого колеги Павла Шеремета. Тобто ми говорили достатньо довго, близько 3 годин, багато речей обговорювали, ділилися власними напрацюваннями і домовилися зрештою розпочати співпрацю. Сподіваємось, що з боку Нацполіції ця обіцянка буде виконана, що добра воля співпрацювати з нами не зникне. Принаймні, ми на співпрацю налаштовані. Дмитро, я розумію, що ти не можеш говорити про подробиці, однак скажи, чи дізнався ти щось нове від пана Князєва про це вбивство, про розслідування? Якісь нові факти, просто тобі особисто, не обов'язково їх називати, стали відомі? Ну, скажімо так, дуже небагато. Але я пана Князєва розумію, він людина, яка знаходиться на керівній посаді в правоохоронному органі, має певні процесуальні зобов'язання, там пов'язані з іншими речами, відповідальності певної, карної там і так далі. Тому розголошувати багато речей він не може, очевидно. Але позитив принаймні вже в тому, що ми зустрілися і почали говорити. Ми свою роботу робили досить тривалий час. В принципі, від 3 годин однієї зустрічі багато чого не чекали. Так що, якщо треба буде, то будемо зустрічатися ще там. Так що поки що небагато інформації ми дізналися, ну але не знаю, можливо, там під час наступних зустрічей вдасться більше дізнатися. Дмитре, ми тут питали вже Совгіль, чи дзвонили їй після цього фільму, можливо, хтось із керівників держави. Я так розумію, що пан Князєв сам вийшов на вас, так, із пропозицією зробити допит додатковий та опитати свідків. Чи хтось ще дзвонив до тебе, там, ну, скоріш за все, до тебе, так, після цього фільму, після виходу? Ми говоримо про політиків зараз. Тільки глава Нацполіції. Від СБУ, якщо вам цікаво, ми не отримували ні пропозицій, ні якихось там викликів, чи ще чогось про зустріч, чи про співпрацю. Дмитро, скажи, будь ласка, чи будете ви продовжувати, чи планується ще серії цього фільму, чи поки вже ваша команда поки зупинилася в розслідуванні цього питання? Ні, звісно, ми продовжуємо і будемо продовжувати це розслідування. Яким чином і коли виходитиме додаткова інформація, ми ще не знаємо. Роботи багато, випадок складний з усіх боків, тому ми працюємо далі. У цьому фільмі йшла мова також про аналітичні записки, які були оприлюднені, так, які надійшли в «Українську правду». Під час розслідування, ну, очевидно, що ми розуміємо, що про те, що ви розслідуєте, що ви почали розслідувати цю справу, звісно, про це знали. Чи було якесь стеження, можливо, за вами? Чи ти спостерігав якесь стеження під час саме підготовки цього матеріалу? Чи знаєш ти що-небудь про аналітичні записки, які існували стосовно вашого розслідування, стосовно підготовки цього розслідування по вбивству Павла Шеремета? Ну, не можу сказати, що нам хтось особливо перешкоджав проводити своє розслідування. Не можу нічого сказати про тиск чи погрози. Ми працювали достатньо нормально, не відчуваючи особливих перешкод. Ну, єдине, що, звісно, там під час зустрічі, наприклад, там однієї зустрічі з фігурантом нашого розслідування, одним з ключових свідків Ігорем Устименком, колишнім, як тепер з'ясувалось, працівником СБУ, ми бачили певне стеження за собою. Це єдине, що було, але воно не створювало там перешкод особливих для нас. Так що поки працюємо нормально. Чи пан Князєв, ви в нього питали, з чим може бути пов'язано, ось така халатність, не знаю, як це називати, що Нацполіція не допитала тих людей, яких знайшли ви. І ми так само тут обговорювали з Совгіль про те, що, можливо, їх допитали, але папери з їхніми допитами так десь зникли, або хтось сказав їх там вилучити зі справи. Ви про це говорили з паном Князєвим? Ми говорили про багато речей, в тому числі про ці, але я не можу, на жаль, переповідати вам відповіді пана Князєва. Дякую, Дмитро. Дякую, що знайшов час з нами поговорити. Це був журналіст-розслідувач Дмитро Гнап, один зі співавторів фільму про
вбивство Павла Шеремета. Свігіль, скажи, будь ласка, чи зараз вас також активно там залучають до якихось допитів, ви ходите, слідство з вами співпрацює, чи ситуація зупинилась, на якому етапі все? Останній допит був місяць тому. Місяць тому? Приблизно. Це був в тебе і Олена Протович? В мене, тільки в мене. В них з'явилися якісь, я не можу розголошувати, звичайно, але з'явилися якісь нові подробиці. А цих 5 версій, які зараз офіційно існують, все ж таки має бути якась одна домінуюча? Офіційна діяльність у Росії та Білорусі. Це Це така, російський слід вони розглядають, наскільки я зрозуміла, як основну версію. Але підтверджень таких ґрунтовних поки в тебе немає, наскільки? Немає, але навіть на останній прес-конференції, якщо ви бачили наприкінці, Арсен Аваков просто прилічував факти, які можуть свідчити на користь тієї версії. Що зустрічалися із Карамурзою напередодні, що готували фільм про Бориса Німцова, що була зустріч із Клименко за місяць до вбивства. Була зустріч із Азовом, до речі, теж було про це в фільмі. Із Азовом була напередодні, вона була в ніч, за декілька годин. Наскільки я розумію, що Азов допитаний, і так само я знаю, що у єдиному реєстрі державних ЄРДР рішень, єдиному реєстрі державних, єдиному державному реєстрі судових рішень присутня інформація про доступ номерів так само людей, які мали відношення до добровольчого батальйону Азов. Свігіль, дякую тобі, на жаль, мусимо завершувати. Дякую, що ти прийшла. Будемо стежити за цією справою, що обов'язково будемо обговорювати всі нові факти і повернемося до цієї студії за декілька десятків хвилин. Не перемикайтеся.